Практична підготовка лікарів-інтернів, дитячих хірургів досягається шляхом систематичної та активної участі молодих лікарів в діагностичній і лікувальній роботі, обходах, клінічних розборах, інших видах практичної діяльності відділення. Інтерни завжди були нашою надією, нашою зміною. Тому ми приділяємо значну увагу їх підготовці як майбутніх фахівців з дитячої хірургії. Результатом цього є їх повсякденна участь в житті клініки. А з першого року інтернатури вони отримують не тільки теоретичні знання, але і приймають участь в діагностичних процедурах, оперативних втручаннях. Вже на третьому році навчання мають досвід самостійних операцій. Інтерни, які проявили себе як надійних помічників, з третього року навчання мають шанс продовжити свою діяльність в нашій клініці. У хірургічному відділенні використовується високотехнологічна сучасна техніка та інструментарій, що дозволяє проводити складні операції. Лікарі володіють методами малоінвазивної хірургії та широко використовують ендоскопічний інструментарій в діагностичних та лікувальних цілях. Операції проходять в ургентному та плановому порядку, у тому числі новонародженим із різними вадами розвитку органів і систем. І на всіх етапах діяльності відділення лікарі-інтерни приймають саму активну участь. Як правило, наші інтерни нам приходять ще студентами. Вони ходять на чергування, роблять в операційний, в перев'язочний. Так що прийде в інтернатуру, вони вже не страшаться хворих, дітей оглядають, обстежують, нам допомагають. Цього страху вже нема. Це вже опитні, скажімо так, не лікарі, а допомічники нам. Для нас вже лікарів, які багато років працюють, теж вони таке дуже гарне подспір'я. Бо без них частину роботи важко виконати вже лікарю, які навантажені хворими, навантажені і паперовою роботою. Тому вони таке плече, на яке ми періодично спираємось. І ми дуже раді, коли вони в нас є. Молоді лікарі, колишні інтерни, з вчасністю згадують роки інтернатури. Та при нагоді йдуть за порадою чи добрим словом до своїх колишніх педагогів, а тепер – старших колег. Всі викладачі та завідувачі, практикуючі хірурги, які не один десяток років вже тривалий час, знайдуть допомогу хірургічну, професіональну, висококваліфіковану допомогу дитячому населенню не лише нашого регіону, а й близлежащих регіонів. Навчання на кафедрі складається з декількох етапів, кожен з них дуже складний. Викладачі в цьому дуже допомагають. Особливо хочу зазначити людяність кожного викладача, завідуючого кафедру, який відноситься до кожного інтерна з високою повагою, високою людяністю та бачать, де що потрібно доробити і допомагають завжди завдяки цьому. Люди, які приходять на інтернатуру, мають успіхи. Так, інтернатура зі спеціальності «Дитяча хірургія» – складне і відповідальне випробування. Але й гарний період життя, який майбутній лікар-дитячий хірург проводить в дуже дружньому та згуртованому колективі однодумців, для яких щаслива посмішка маленької людини – головне в житті. Саме відданості професії вчать тут інтернів. 3 роки інтернатури, вони пройшли дуже швидко, вони пройшли дуже чудово, прекрасно. І сказати те, що нас тут дійсно навчають, і ми можемо після закінчення інтернатури виходити справжніми лікарями, це я можу сказати від чистого серця, що так і є. Як для дитячих хірургів, для нас усіх є важливі практичні навички, також практика на чергуваннях, досвід чергувань, асистенція активна на операціях.
Усе це в повному обсязі надає кафедра дитячої хірургії та Одеська обласна клінічна лікарня. Про хірургічну спеціальність я мріяла ще з самого початку свого медичного шляху, але саме тут я знайшла себе і ні на хвилинку не пошкодувала про свій вибір. В нас дуже чудові лікарі, дуже талановитий викладацький склад. Старші колеги завжди нам допомагають знайти відповіді на всі наші складні запитання, дають змогу отримати достатню кількість практичних навичок. Ми активно беремо участь у організації лікувального процесу, а також асистуємо під час оперативних втручань. Педіатрична хірургія, за висловом видатного дитячого хірурга Долецького, це сплав науки, ремесла і мистецтва, де фахівець, діючий як хірург, думає як педіатр і прагне математично розрахувати різноманітні фактори і проаналізувати їх, як це роблять представники точних наук. Саме такими митцями своєї справи вчать бути інтернів-викладачі кафедри дитячої хірургії ОНМЕДУ та провідні фахівці Одеської обласної дитячої клінічної лікарні.